Сьомий рік поспіль в Понорниці Коробського району пройшов турнір з міні-футболу на Кубок єдності. На спортивне змагання до Понорниці приїхало 7 команд з Чернігівської області, по 10 ветеранів футболу. У кожній свої команди представили Городня, Сновськ, Корюківка, Семенівка, Короб, Понорниця та Кролевець. Футболісти раді згадати молоді часи та залюбки приїжджають на змагання. Вирішили спомнити молодість, во-первых. Во-вторых, нас приглашали постійно, і ми не могли приїхати з Чорса. І зібрали на швидку команду і вирішили поучаствувати. На старий рік приглашають. Ми в прошлому році побіли. Прекрасне соревнування і дуже хороші команди ветеранського рівня. Грав футбол всю життя, програв футбол 62 роки вже. І сподіваюся, що це дуже прекрасно для молоді, пример великий. Гру команди розділили на 20-хвилинний матч, по 10 хвилин кожен тайм. За цей короткий проміжок часу деякі команди встигали забити по 4 голи. Турнір традиційно пройшов за підтримки батьківщини Чернігівщини та народного депутата України Валерія Дубіля. Цьогоріч його присвятили відкриттю пам'ятного знаку козакам, полеглих в боях за вільну Україну. Приємно, що сьогодні 70 футболістів борються і показують приклад дітям. Як можна не опускати руки, а і боротись, і грати, і заряджати других. Кубки єдності у нас проводяться, ще провели ми, коли відкривали комплекс «Воїни Матері Небесної», сьогодні в червні провели серед молоді. Також плануємо провести Кубок єдності, який в тому році ми проводили, започаткували серед школярів. Переможцями цьогорічного турніру стала команда з Коропа. Їм поступилися гості з Городні. А третє місце вибороли переможці минулорічних змагань футболісти з Семенівки. Всім учасникам вручили грамоти за участь, а Кубок єдності отримав воротар Коробського. Команди.